Dei smoke, Steph! Вона красотка. Дивись на неї. Тільки маленьким шматочком дай, маленьким. Стефунч. Масюньким шматочком, як голубу. Маленьким. Так. Ось дивись, ловить. Не бійся, бери, чайка, ми не образимо тебе. Все, все, хай бере, вона боїться підходити. Бачиш, опасається людей. Така гоп, дивиться. Ти точно не хочеш доїсти його? Вже зовсім близько до тебе підходить, вже зовсім вже не боїться. Да? Хочеш крокси, може, одягни? Вона так близько не підійде. Кидай їй воду. Іди сюди, вон ще одна. Бери для неї, вон вона просить. Доць, вон просить, дивись, каже я мені. А ця її відгоняє, ти бачиш? Іти дай. Боїться. Так, вони рибу їдять.